Ми відібрали з 74 робіт, ми відібрали 19, які, на нашу думку, найкраще відповідають темі. Друге місце у нас отримує Поліна Макарова з міста Харкова. Дякую. Я хотіла б почати з подяки вам, пані Катерина та пані Лілії, за те, що вони створили таку можливість ілюстраторам, дизайнерам взяти участь у цьому процесі затвердження гендерної рівності. Герої моїх ілюстрацій – це дикі тварини, де самець, чоловік, він домінує над жінкою своєю постаттю, своїм образом, тобто фізично, психологічно. І він задає таке питання дуже далеко від дикої природи про бізнес для чоловіків, про президента жінку, про фістех для дівчаток. І цим я хотіла показати, наскільки це дика ситуація в нашому сучасному суспільстві. Я хотіла би зауважити, що ілюстрація про фістех для дівчат – це реальна історія в нашому Харківському Каразінському університеті. Є викладач, я не знаю його прізвища, але я знаю, що він є, який принципово не бере дівчат, так, аргументуючи це тим, що фістех це не для дівчат. Що тут скажеш? І я би хотіла сказати, чому для мене це актуально. Я представляю студію графічного дизайну Organic Design. Ми знаходимося у Харкові. І ми співпрацюємо та працюємо над проєктами, які мають соціальну та екологічну спрямованість. Так. Тому для нас це дуже важливо, як одна з таких тем, як одна з проблем, яку потрібно висвітлювати. І я з позиції дизайнера, з позиції, я вважаю, що графічний дизайн – це один із способів комунікації, тобто це медіа. І я хочу зауважити, що роль медіа у затвердженні цінностей гендерної рівності, вона не використовується у повному потенціалі своєму. І я хочу сказати, що для мене особисто дуже боляче було спостерігати засилля реклами, присвячене 8 березня, коли День боротьби жінок за свої права перетворився на тотальне приниження чоловіків і жінок з ціллю отримання комерційної вигоди. Я вважаю, що це неприпустимо і, мабуть, мають бути якісь юридичні підстави не допускати таку рекламу у масове втілення. Я на цьому не знаюсь, але це дуже критична ситуація. І друге, що я хотіла розказати, я ще хотіла подякувати пані Юлії, яка мене запросила зробити ілюстрацію на цій дошці. Там я зобразила чоловіків та жінок, які представляють різні професії, і вони рівні у цих професіях, незалежно від статі своєї. І дуже кумедна історія вийшла. Вчора я пішла до магазину, щоб придбати крейду, для того, щоб зробити цю ілюстрацію. І коли до мене підійшла консультантка магазину, вона мене спитала, чи мені потрібна крейда для хлопчика чи для дівчинки. Да, і я була дуже здивована, але вона мені показала 2 набори. Один для хлопчиків, такий синенький, другий для дівчаток рожевий. І саме цікаве, що набір для хлопчиків був голландського виробництва, і він коштував 77 гривень, а набір для дівчат був українського виробництва, і він коштував 17 гривень. І я спитала, чому така різниця? І консультантка сказала мені, що різниця дуже серйозна у якості, тому якщо я хочу зробити гарну ілюстрацію, то, мабуть, треба придбати якісну крейду для хлопчиків. Це дуже кумедно в контексті того, що я придбала її для того, щоб зробити ілюстрацію на тему гендерної рівності. Хочу ще раз подякувати всім, хто приймає участь у цьому процесі. І я хочу сказати, що я як дизайнерка, ілюстраторка, і я очолюю студію. Ми дуже зацікавлені у співпраці з усіма організаціями, приватними особами з ціллю затвердження цінностей гендерної рівності. Дякую. Дякуємо вам дуже, друзі, оплески нашим
учасникам медіафоруму. Поліні Макаровій, користуючись нагодою, хочемо подякувати за цю ілюстрацію. Ну і за, власне, ту історію, яка щойно прозвучала, дійсно цікава.